Усі 12 дронів камікадзе, запущених уночі росіянами, збили наші підрозділи протиповітряної оборони. Про це йдеться у ранковому зведенні Генштабу. Три ударних безпілотники знищили в небі над Миколаївщиною. Всього за півгодини додають сили оборони півдня. Цього разу ворог атакував шахедами винятково південь і схід країни. Крім того, окупанти випустили в напрямку Донеччини дві зенітні керовані ракети С-300. Харків. П'ятий день в умовах блекауту. Окупанти завдали масованого ракетного удару по енергосистемі регіону. 22 березня у місті зруйновані електропідстанції та ТЕЦ. І за прогнозами «Укренерго», стабілізувати ситуацію з електрикою у місті вдасться до кінця цього тижня. Хоча вже змогли заживити частину споживачів і запустити метрополітен. Світлана Шикера продовжить. По всьому Харкову стоїть гул генераторів. Завдяки їм у місті не припиняли працювати ні магазини, ні аптеки. У цьому пункті незламності в спальному районі електрику дають також від генератора. Воду для чаю гріють на пічці, бо довкола будинки з електроплитами. Тож вдома люди геть нічого не можуть собі приготувати. Світло вимкнули, і ми одразу вмикаємо генератор, запалюємо нашу піч, кип'ятимо воду, вмикаємо інтернет і все працює. Щодня різна кількість людей приходить. Наприклад, перші два дні приходило десь близько 400 людей за день. Вчора наплив був трішки менше, бо вже вмикали світло, і дехто обходиться своїми силами. У понеділок пункт незламності перетворився на коворкінг. Менеджери з продажу і спеціалісти IT тут працюють ті, кому постійно треба бути на зв'язку. Ми намагаємось працювати, так, бути на зв'язку завжди. Тобто тут є і телефонний зв'язок гарний, бо вдома у нас і телефон одразу зв'язок зникає, і Wi-Fi, тобто так, чай можна попити, тепло, бо вдома вже холодно стає. Тому так, рятує нас цей пункт незламності. У цій же будівлі усім нужденним видають гарячі обіди. Сюди ми ходимо до школи на обід, отримати їду. Трошки виручає, да? Так, звісно, виручає, але я без електричества взагалі нічого ні. Ти не приготовити, не успіваєш. З понеділка харків'янам почали подавати світло за графіком. Тяжеловато, так, привикаємося акуратненько, стараємося поберечь електроенергію, нам стиралку не включати, там, таке. А так тяжеловато, звісно. Нічого, тримаємося. Тримаємося, так що треба триматися обов'язково. Все буде добре, обов'язково побідемо. Обов'язково. У понеділок у місті вдалося запустити метрополітен. Потяги курсують з інтервалом 20 хвилин. Потужностей для запуску трамваїв та тролейбусів наразі не вистачає. Замість них на маршрути вивели автобуси. На зупинках доводиться чекати. Довго чекаєте? Минут 40. То ли йти пішком, то ли, як обіцяли, автобус. Але поки автобуси немає. Щоб зекономити енергоресурси, з вівторка у квартирах Харкова почнуть вимикати опалення. Чи не єдиним із можливих заходів для зменшення навантаження на енергосистему вбачається дострокове завершення опалювального сезону. Тільки це дозволить нам забезпечити електроенергією максимальну кількість споживачів та подати гарячу воду у будинки харків'ян. У Харкові економлять електрику як можуть. Працюють не всі світлофори. У пікові години зранку та ввечері людей просять не вмикати велику кількість електроприладів. Однак потужностей все одно бракує. Світлана Шикера, Олександр Яновський, подробиці телеканал Інтер. Марафон. Єдині новини.